Привіт! Мене звати Коля, і сьогодні ми поговоримо про Одеську підземку. Мало хто здогадується, але в Одесі таки є метро. І воно зараз перед вами. Ось, бачите, навіть буква М є на вході. Перед тим, як ми обговоримо те саме Одеське метро, пропоную трохи зануритись в історію нашого метрополітена. Перша ідея побудувати метро в Одесі з'явилася в 1965 році. Однак, в тогочасному генплані міста не було жодного слова про метро, тому що в Одесі жило замало людей для побудови такої дорогої речі, як метрополітен. Тож поговорили і забули. Але 25 грудня 1974 року все змінилось. В цей день в одеській сім'ї Віктора та Галини Фольги народився син Коля. І все б нічого, але цей Коля став мільйонним жителем Одеси. Його сім'ю зустріли журналісти і хор з оркестром, а Одеса отримала статус міста-мільйонника з усіма його перевагами. Зокрема, правом на метро. Як не дивно, за геологічними показниками близьким до Одеси виявився Петербург. Тому проєктування одеського метро довірили фахівцям ЛЕН Метрогіпротрансу. З результатами їхньої роботи можна ознайомитись в статті головного інженера установи Юрія Юхова в журналі «Метрострой» за 85 рік. Обґрунтовується будівництво метро тим, що в Одесі вже на той час жив 1 мільйон 100 тисяч чоловік, а також значною протяжністю міста з півночі на південь на понад 30 кілометрів. Перша пускова ділянка планувалась довжиною близько 12 кілометрів із 8 станціями глибокого закладення. Її планували закінчити до 2000 року разом з електродепо. Розташування депо було визначено поблизу залізничної станції Одеса-Сортувальна, що цікаво, на намивній території. То де ж мали знаходитись станції першої черги одеського метро? Першу станцію вокзальну планували побудувати під привокзальною площею. Маю припущення, що вхід до станції влаштували б через підземні переходи, які знаходяться на площі. Наступна станція мала проєктну назву вулиця Леніна та повинна була знаходитись на розі Ришелєвської та Троїцької. Думаю, що зараз вона б іменувалась саме Ришелєвська на честь вулиці, яка пролягає над нею. В статті написано, що станція Дерибасівська мала знаходитись на стику одноіменної вулиці та сучасного проспекту Українських Героїв. Але кожен одесит знає, що ці вулиці не перетинаються. Тому я вважаю, що мова йшла про Грецьку площу, а вхід до станції міг знаходитись ближче до вулиці Гаванної та Міського саду. Наступну станцію вулиця Суворова мали побудувати на розі Приморської та спуска Марінеско. Приблизно там, де кінцева зупинка 10-го тролейбуса. Станція з проєктною назвою Райсовєт планувалась на вулиці Чорноморського козацтва, в зоні напівкруглої площі. Ну тут важко помилитись з місцем, це сучасний Червоний сквер. Наступна станція одеського метро Пересип мала знаходитись поблизу залізничної станції Одеса-Пересип, між вулицями Чорноморського козацтва та Атамана Головатого. Станція Лузанівка планувалась поруч з одноіменним парком. Думаю, це була б улюблена станція для багатьох одеситів. І кінцевою першої черги метро мала стати станція Піонерська. Вона планувалась на розі Миколаївської дороги та вулиці Дунаєвського, біля Молодої гвардії. То чому ж не реалізували цей проєкт? Існує така версія, що долю одеського метро вирішив тодішній генсек СРСР Черненко. Мовляв, він особисто викреслив Одесу зі списку міст, де мали побудувати метро, та вписав туди російські міста, зокрема його рідний Красноярськ. І за іронією долі, метро в Красноярську так і не побудували. За іншою версією, наприкінці 80-х років економіка СРСР була в дуже поганому стані і банально не було грошей на будівництво нових метрополітенів. Але Черненко все одно йде вслід за руським воєнним кораблем. Наступного разу про метро заговорили вже на початку 90-х.
Тоді було укладено договір про інвестування в Одесі двох проєктів – нового міжнародного аеропорту та метрополітену. Фінансувати будівництво мала японська компанія. І коли вже все було вирішено, у 95-му році в Кобе стався потужний землетрус. У місті було зруйновано багато будинків, і уряд Японії заборонив усе інвестування. А кошти пішли на ліквідацію наслідків землетрусу. Тож побудувати метро в Одесі не судилось. Як ви розумієте, повноцінного метро в Одесі так і не побудували. Але є певні місця, що в тій чи іншій мірі пов'язані з метро в Одесі. Тож, оголошую підбірку з 3 метромісць Одеси. Кримський бульвар, мабуть, улюблене місце для прогулянок одеситів, що мешкають на посілку. Але мало хто знає, що саме тут мали прокласти метрополітен мілкого закладення. Тобто мали розкопати верхній шар ґрунту, побудувати тунелі та станції та закопати все знову. І таке розташування було б дуже зручним для жителів масиву, що мешкають в різних його частинах, бо вони мали б метро у пішій доступності. Зараз ми знаходимося в Молодіжному сквері. Десь тут під нами мали побудувати кінцеву станцію Одеського метрополітену. На жаль, цим планом не судилося збутися, зате ми маємо такий затишний куточок в самісінькому центрі посілка. От чорт, закрито. Коротше, за моєю спиною знаходиться вхід до казкового тунелю. І одесити жартома називають його Одеське метро. Це таке метро, де пересування відбувається ногами. І в цьому є сенс, адже цей тунель побудований з таких самих тюбінгів, як і метрополітен. Цей вишикано прикрашений тунель веде до ліфту, який підіймав відпочиваючих в санаторії Магнолія. На стінах тунелю можна побачити атмосферні візерунки та ілюстрації до казок. Зараз тут будують замість санаторію новий ЖК. Але забудовник обіцяв відремонтувати тунель та ліфт і зробити їх доступними для всіх бажаючих. Як я обіцяв, ми повернулись на це місце. І перед вами вхід до тунелю, який будував Київметробуд у 70-х роках. Так, по ньому не ходили потяги метро, але їздили вагонетки. І сам тунель складається з таких самих тюбінгів, як і тунелі у київському метрополітені. Може трішечки вище. Чим вам не метро? Насправді це штольня Одеської дренажної системи, що була створена для протисувного захисту міста. Її завдання – збирати та відводити міжпластові води в море. Такі штольні будувались в Одесі у 2 черги. Перша від району парка Шевченка до Аркадії, та друга від Аркадії до мису Великий Фонтан. Ще мали побудувати 3-ю чергу до Чорноморки, але не склалось. І особисто я вважаю ці штольні одеським метро на мінімалках. Обговорити перспективи появи метро в місті я вирішив з Максимом Коноваловим, людиною, що добре знається на історії та реаліях одеського транспорту. Існує такий стереотип, що в Одесі не можна побудувати метро через катакомби. Що ви думаєте з цього приводу? Взагалі-то я згоден, що це саме стереотип, тому що, на мій погляд, це якийсь радянський стереотип, тому що в світі існує багато систем метрополітену, які будували в дуже сейсмічно неустойчивих рельєфах та інших. Зокрема, Нью-Йоркська мережа, одна з найстаріших в всесвіті, але знаходиться поруч з океаном. Тому теоретично я вважаю, що можна було побудувати, але це трішечки не в наших реаліях на сьогоднішній день. А які перспективи появи в Одесі метро або іншого швидкісного транспорту? На сьогоднішній день, як ми бачимо взагалі, зокрема в інших містах України, будівництво метрополітену – це проблематична тематика. Є багато гілок в столиці, які ще не добудували, вони довгобуди і дуже багато скандалів. Так само місто Дніпро намагається розширити свою гілку, але
не виходить. І на сьогоднішній день в наших реаліях, особливо воюючої країни на сьогоднішній день, це дуже така затратна та проблематична інфраструктура. Але в нашому місті існує альтернатива, вона вже є у вигляді маршруту північ-південь, але на мій погляд, я би його трішечки доробив би. Це пріоритетний рух для вагонів у дорожньому руху. Ну і незабаром ми очікуємо, до нас приїдуть ще більш довгі вагони К1-306, вони повністю низькопідлогові. І це може бути непоганим аналогом та старту магістрального маршруту наземного. Особисто я вважаю, що в Одесі рано чи пізно з'явиться метро. Можливо, це не буде важкий метрополітен, як в Києві чи Харкові, і ми отримаємо більш легкий варіант на кшталт метротраму в Кривому Розі, де частина маршруту в центрі пролягає під землею, а решта знаходиться на поверхні. Ну а поки будемо радіти нашим трамваям та тролейбусам і активно користуватись ними. То що ви думаєте стосовно нашого метро? Чи з'явиться воно колись в Одесі? Свої думки пишіть в коментарях. Дякую, що подивились відео, бережіть себе, донатьте на ЗСУ і до зустрічі в новому відео. Бувайте!